Завдяки президентській ініціативі Володимира Зеленського велике будівництво в області щоденно покращують якість дорожньої інфраструктури. За програмою, протягом 2 років триває ремонт автошляху Р-21 «Долина Хуст», що проходить через Закарпатську та Івано-Франківську області. Минулого року відновили 30 кілометрів дороги від межі з Івано-Франківською областю до Міжгір'я, а на наступних 19 кілометрах уклали лише вирівнюючий шар асфальтобетону. Зараз в області, як повідомляють у підрядній організації, нове покриття уже на 79 кілометрах маршруту. Тепер залишилося відновити менш ніж 5 кілометрів. Роботи там активно тривають. Дорожники облаштовують берегове укріплення, зокрема, будують підпірні стінки із бетону та габіонів, відновлюють мости. Зауважили в ОДА.